Любі абітурієнти, запрошуємо вас взяти участь в академічних заходах 2021, а саме індивідуальному Дні відкритих дверей, загальноакадемічному Дні відкритих дверей, онлайн-вебінарах та консультаціях від кращих викладачів Острозької академії і, звичайно, у підготовчих курсах до зовнішнього незалежного оцінювання, набір на яких триває до 25 вересня. Адже ваш успішний вступ – це запорука нашої роботи.